Мені багато пишуть, телефонують, питають, чи це фейк. На жаль, ні. На жаль, це не фейк. Дійсно, була така прикра ситуація вночі в потягу, коли я їхав на зустріч на конгрес під головуванням президента. Їхав з Іслав'янська в Одесу о 4-й годині ранку. Спеціальним ключем відкрили купе поруч з моїм купе і пограбували дівчину, забрали в неї більше 20 тисяч гривень. І так само відкрили і моє купе, і забрали 5 тисяч доларів і 50 тисяч гривень. Чого? Долар? В житті не бачив долара. Ні у кого не долара. Покажіть долар. Это он. Какой красивый. Ну-ка шляпу сними, это же целый доллар.